Штормове попередження на Сумщині. Синоптики прогнозують нестійку погоду. Тож на вихідних, виходячи з дому, не забудьте взяти парасольку, навіть якщо зранку світитиме сонце. А вже з понеділка опади мають припинитися. На вихідних на Сумщині збережеться нестійка погода, очікуються короткочасні дощі з грозами. Подекуди в денні години можливий град і шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 14-19 градусів, а в день повітря прогріватиметься до 23-28 градусів.